Саме необхідно і гігієнічні набори. Усе в дірках. Трошки внук виліз там тою піною, позабивав і все. Ну, як воно і греше, то ви розумієте, побило. Вікна тільки вставила нові. Тоже все побить. Стягалася. Не доїдала і вставила, і на тобі. Всі вікна побили повністю. Повернулася, бо одного сина хату розбили ще повністю. Нема нічого. А мародьори, оце все розтягують усе на світі. І я ото так стягую все до себе. То одного сина, то другого до себе. І вже що буде, то буде. Як мені судилося жити, то буду жити. А як ні, то та й так. Оберігаю їхнє, де що сталося, бо порозтягую і те, що сталося там. У дочки згоріло повністю хата. Повністю все згоріло в хаті, і віщі згоріли, і все. Ніколи в житті. Так от, навіть я вам кажу, що навіть не снилося, розумієте? Навіть не снилося, що таке пройде. Дров ще в мене трошки осталося, бо в мене був газ, а дрова зберігалися трошки. А тих вугля трошки привезли, сусіди дали. Та й так, не знаю, як будемо зимувати. Та тут всі були, і кацапи, і денеровці були, і буряти, і калмити, хто хочеш було тут. Кожне було. І вони приїжджали, тож розказували, як вони здівалися, каже, як скот. Брали просто, каже, корову. Для розвлечення. Коров стріляли, все, собак стріляли. А ми ж тоді хаски свою тут, вони ж хотіли собак розстрілювати, а ми кажемо, ну, така і така собака, фотографію показали їм. У нас різноглаза була хаски. І вони нам оце яку за деньги вивезли отсюда, ми купили її. З коров молоко продали, молоко їли, сир, все, виживали. Ну, мотоцикл знайшов, корови виживуть. І я вижив. Як він приїжджав, ці калмити казали, він сказав до мене, це Росія. Здесь була Росія і буде Росія. І ту ж гранату одну бойову витягує, тут у нього кармани, бойову і цю. Витягує, каже, ще щеку, каже, вирву і каже, кину, мені каже, соромно. 8 років ми старалися з жінкою вдвоєм. Як той казав, не доїдали, все вдома. Все, залишилася хата. І сарай. Все. А те все просто згоріло. Прилетіло 19 снарядів в двір. Я ж кажу, це повністю двір, це він у мене весь повністю такі о, ями. Це ж прилетіло, обсипало повністю. Ви пам'ятаєте той день, коли Збройні сили України звільнили село? Да. Зайшли. Розкажіть про цей день. Ну, ми спочатку були, ну як, сказати так, спочатку ми боялися. Ну, ми, як сказав дядько мій, ну, він воєнний сам, що може бути провокація. А тоді ми що вийшли, а в мене такий флаг здоровий, він так і зараз відомо є. Солдати розписали мені ще до війни. Воєнні зайшли, оце ж перші, на заправку, а тоді ці другі зайшли, ми раді, такі флаги давай всі, тоді вже до нас пацани всі кажуть, наші прийшли, і ми давай в кого що, флаги, флажки, все, і давай. Радість була. Я неділю, ми не могли просто прийти к чувствам. Я тут прожив 38 років, в цьому селі. Я тут прожив, я тут родився, я тут і умру. Лучше в себе, без світу, але зато в себе, в рідній хаті. Поначалу вони вели себе нормально, їсти було, що і вода була, все, а потім... Коли Дар'ївський мост розбомбили, поставки та саме, і вони отакі ходили. І приходили до мого батька, просили, а вони кадировці, вони ж мусульмані. Свинота то ж бігала безпризорно, русські то їли її, а як їли? Завалили кабана, ляшки підрізали на спині, а остальне все бросили. Так і бички там бігали, телята так само, та саме. А кадировці, вони мусульмані. Ну, приходять і просять батька, отець, ми мусульмані, нам свинину не можна їсти. Дай пару курочок. Ну і батько каже, ну я даром не даю. Вони хліб давали, а що, де його взяти? Ми коржі пекли, а що пекти? Є
дрожджі, хорошо, нема дрожджі. Отак ліпьошки робили і їли. А, ви взнали мене, дядя, бачите, вижили. Коли обстріл, то ми знаходились в погрібі, занесли туди дві кроваті, була у нас картопля, закатка там саме. Був їх цей участок, вони за нас відповідали. Якщо ми підемо на той участок, там другі стояли. Якщо є те саме, вони одразу можуть і морду набити. Вони нам сказали, ніде не ходіть, все, туди підете, ми за вас не відповідаємо. Був такий випадок, що тут Петренко пішов, те саме, ну, що він там хотів в центрі, його привезли сюди вже побитого. Все, не можна ходити. Ми як в неділю знали, що вже Херсон освобождений. Ми з батьком сіли за стіл, по горілочки та по три стопочки, бо при кажу, корейцям, при орках не можна, бо запах бачу і одразу, опа, де, а ну йди сюди. Вони ж тут шукали все, відмітили. Чую, собаки гавкають, приходять, а тут наші хлопці ходять. Повноцінного розмінування території, на жаль, не було. Люди приходять, якщо знаходять щось, не дай Бог, там на території будинку поряд, повідомляємо, записуємо, передаємо на службу, передаємо на військових, на МЧС, і вони поступово приходять і розміновують. Територія була замінована дуже. Орки на останній перед виходом мінували дуже. Грабували вони просто неймовірно, особливо представники ДНР, тому що до серпня місяця тут були ДНР і Росгвардія була. ДНР, вони, ну це просто це не люди, вони робили неймовірно тут в будинках. Логіки в тому, що вони забирали, що не забирали з будинків, взагалі не було. Катування за цей населений пункт, я знаю, що теж забирали людей тут. В Станіславі сиділа Росгвардія в школі, вони місцеві жителі, які були на їхньому боці, здавали з проукраїнськими позиціями, вони вишукували атовців, просто неугодних людей, вони забирали на підвал, забирали свої катівні. У нас є на території села ще люди, які загинули внаслідок там обстрілів, внаслідок, що вони розстріляли, але ховати вони не дозволяли цивільних, тому цивільні є поховані на даний момент на територіях або своїх будинків, або поряд будинків. Чекаємо ексгумації. 9 числа орки вже, ми по слухам розуміли, що вони вже вийшли. І 10-го ми з чоловіком на велосипедах приїхали подивитися, ну, в якому стані і власний будинок, і взагалі, що тут відбувається. І буквально через 40 хвилин зайшли наші хлопці. Ну, ці емоції просто неможливо передати, наскільки це було радісно.